Усім привіт! Це канал Альфа Центавра. Для вас мовлять Павло та Асія, а обговорюємо ми, як завжди, головні космічні новини тижня і не лише. Тож заварюйте чай, каву та вареники. А ми тим часом переходимо до новин. Дослідники з Rice University показали, що симулянт місячного реголіту можна вбудовувати в армовані волокном полімерні композити – легкі конструкційні матеріали, які вже давно використовуються в аерокосмічній галузі. Ідея виявилася напрочуд практичною. Коли цей пил працював як зміцнювальна фаза, міцність, в'язкість руйнування і стійкість до пошкоджень зростали на 30-40%. Для матеріалу, який зазвичай усіх дратує своєю абразивністю, це дуже зухвалий кар'єрний поворот. Роботу для Advanced Engineering Materials очолив Денізхан Яваш, викладач машинобудування в Rice University. Причому починалося все з іншої задачі. Команда розробляла наноструктуровані полімерні поверхні, що мали відштовхувати місячний пил. Поки інженери думали, як ізолюватися від цієї гидоти, виникло інше питання. А якщо не боротися з нею, а засунути прямо всередину композиту? Тут і з'являється головний сенс новини. На місяці будь-який кілограм, привезений з Землі, боляче б'є по вартості і логістиці місії. Якщо частину конструкційних матеріалів можна робити з того, що вже лежить під ногами, сценарій довготривалої присутності стає набагато реальнішим. Такі композити дослідники бачать у складі житлових модулів, захисних бар'єрів та іншої інфраструктури для постійних баз. Роботу вже винесли на обкладинку свіжого номера журналу, і причина тут зрозуміла. Це гарний приклад того, як інженерія перевертає проблему догори дригом. Місячний пил нікуди не дінеться, але тепер у нього є шанс хоча б частково відпрацювати всі майбутні страждання людей та техніки. Артеміс 2 показала, що лазерний зв'язок між космосом і Землею вже можна масштабувати. На початку цього місяця місія НАСА відправила 4 астронавтів на орбіту місяця і передавала з корабля Оріон зображення на Землю. Один приймач працював поза інфраструктурою НАСА. Відносно недорогий термінал від Observable Space і Quantum Opus, яким керував Австралійський національний університет, прийняв потік від корабля біля місяця на 260 мегабіт за секунду. Сам термінал коштував менше, ніж $5 мільйонів, тоді як спеціалізовані рішення такого класу обходяться в десятки мільйонів. Observable Space надала телескоп і програмне забезпечення, щоб захопити й утримати промінь. Quantum Opus – фотонний сенсор для декодування. У результаті і приймачі НАСА в Каліфорнії та Нью-Мексико, і австралійський експериментальний комплекс отримали 4К відео польоту навколо місяця. Для Артеміс 2 це був найповніший тест такого каналу досі. Лазери тут примхливі. Вони значно швидше за радіочастотний зв'язок, але сильно залежать від хмар і прямої видимості. Тому Австралія була дуже доречною. Інший бік планети додає шансів не втратити сеанс. НАСА вже перевіряла глибинний лазерний зв'язок з апаратом за 350 мільйонів кілометрів від Землі на шляху до астероїда. Між супутниками такі лінії вже давно звичні. Спуск даних на Землю весь час впирався в ціну. Тепер глава Observable Space Ден Ролкер говорить про глобальну мережу таких терміналів упродовж наступного року, чи трохи довше. Компанія Astrobotic провела успішні випробування свого ракетного двигуна CHAR-CAM. Серія тестів відбулася в Центрі космічних польотів НАСА імені Маршалла. Під час неї було протестовано 2 прототипи агрегату. Сумарний час роботи склав 470 секунд, в тому числі одне безперервне увімкнення тривалістю 300 секунд. За словами представників компанії, це стало найтривалішим випробуванням двигуна такого типу. Після завершення тестування інженери не виявили ознак пошкоджень конструкції. У компанії зазначили, що реальні результати виявилися кращими за очікувані на стадії проєктування. Astrobotic планує використовувати новий агрегат у своїх місячних посадкових апаратах і суборбітальних ракетах. CHAR-CAM належить до класу обертових детонаційних ракетних двигунів. У порівнянні з традиційними моторами ця технологія вважається більш продуктивною. Однак її експлуатація може бути непростою, а досвід використання такого типу двигунів у польотах на даний момент обмежений. Розробка CHAR-CAM велася за рахунок 2 грантів НАСА за програмою підтримки малого бізнесу «Збір», а також у межах угоди SpaceAct з Центром космічних польотів НАСА імені Маршалла. Отримані контракти також дозволили компанії відпрацювати технології адитивного виробництва, які можуть використовуватися у виробництві таких двигунів.
Наступними кроками в компанії планують впровадження регенеративного охолодження, можливості регулювання тяги та зниження маси двигуна. А перше застосування чакрам може відбутися вже на місячному посадковому модулі Astrobotic Griffin, дебютний політ якого запланований на кінець цього року. НАСА відправило на МКС технологію, яка може готувати внутрішньовенний фізрозчин прямо на орбіті. Річ дуже земна, але критична. Проста суміш хлориду натрію й очищеної води закриває до 30% медичних проблем у польоті – від зневоднення до опіків. Для далеких експедицій це болюче місце, бо місія за межі низької навколоземної орбіти може тривати до 3 років, а готовий фізрозчин зберігається лише 16 місяців. Тому команда центру НАСА Глен у Клівленді зібрала IV-Gen Mini – мініатюрну систему, що робить розчин на вимогу з питної води станції. Воду заливають у великий пакет. Далі апарат вичищає з неї частинки та мінеральні іони, а потім подає в інший пакет, де вже відміряний хлорид натрію. На виході отримують стерильну рідину медичного класу. Система прилетіла 11 квітня на вантажній місії Northrop Grumman CRS-24. Інженерка проєкту Кортні Шкурко зазначила, що перші операції попередньо планують на травень. Екіпаж за 2 дні має виготовити 10 літрів. Зразки повернуть на землю і перевірять, чи відповідають вони фармакопейним вимогам за pH, соловим складом і чистотою. Нікому на борту цей розчин не вводитимуть. Спершу треба довести, що система поводиться в мікрогравітації саме так, як обіцяє схема. IV-Gen Mini – друга ітерація цієї ідеї. Перший IV-Gen вже літав на станцію у 2010 році, але був значно більшим, бо ніс купу датчиків для самої демонстрації. У новій версії інженери викинули громістку подачу газоподібним азотом і поставили мініатюрні насоси. При цьому система видає 1,2 літра на годину. Рівно те, що потрібно для розрахованих медичних сценаріїв. Для польоту на Марс арифметика проста. Або вести 100 літрових пакетів, частина яких зістаріє прямо в дорозі, або взяти невеликий апарат і готувати розчин у міру потреби. На відстані, де поповнити запаси нізвідки, такі штуки раптом стають дуже серйозною частиною медицини екіпажу. Європейська компанія Atmos Space Cargo залучила інвестиції в розмірі 25,7 мільйона євро в рамках раунду фінансування серії А. Вони будуть спрямовані на запуск низки місій багаторазових космічних кораблів Phoenix, а також на створення їхньої більшої версії. Стартап з офісами в Німеччині та Франції розробляє лінійку Phoenix для підтримки досліджень і виробництва в умовах мікрогравітації. Особливістю апаратів є використання надувного теплозахисного екрану, що повинен забезпечувати безпечне повернення корисного навантаження на Землю. Дебютний політ Phoenix відбувся рік тому, хоча в компанії вийшло зібрати низку даних, повернути космічний корабель на Землю після приводнення їй не вдалося. Причиною стала зміна профілю польоту ракети SpaceX, пов'язана з основним корисним навантаженням під час спільного запуску. На отримані кошти Atmos планує здійснити 3 місії з використанням корабля Phoenix 2. Він здатний нести до 100 кг корисного навантаження та працювати на орбіті від кількох годин до кількох місяців. При поверненні в атмосферу він розгорне 6-метровий теплозахисний екран, а приводнення відбудеться поблизу Азорських островів. Компанія вже отримала ліцензію від регулюючих органів Португалії на повернення космічного апарата. Перша з місій Phoenix 2.1 запланована на другу половину 2026 року. На борту корабля буде розміщена дослідницька платформа для роботи в умовах мікрогравітації Bento Box компанії Space Cargo Unlimited. Наступні запуски відбудуться з інтервалом у 5-6 місяців після першого. Носіями будуть використані європейські малі ракети, а також Falcon 9 компанії SpaceX. Одночасно Atmos починає розроблення більшого корабля Phoenix 3, розрахованого на повернення до 1000 кг вантажу. Він отримає надувний теплозахисний екран діаметром 15 метрів, а його перший випробувальний політ очікують наприкінці 2028 або на початку 2029 року. Мисливці на галактики зі штучним інтелектом теж підсилюють світовий дефіцит GPU. Астрономія захлинається даними. НАСА вже запланувало запуск космічного телескопа Ненсі Грейс Роман на вересень 2026 року. На 8 місяців раніше графіка. І за час місії він має видати 20 тисяч терабайт. Джеймс Веб щодня передає 57 гігабайт зображень. Обсерваторія Вери Рубін у Чилі пізніше цього року почне збирати по 20 терабайт щоночі, а Хаббл видає 1-2 гігабайти на день.
Руками це давно не переглядають, тож астрономи масово переходять на використання обчислень за допомогою відеокарт. Астрофізик з університету Санта-Крус Брент Робертсон разом із Райаном Гаузеном створив Морфеус – модель глибинного навчання, яка аналізує великі масиви даних і знаходить у них нові галактики. На ранніх даних Веб вона виявила несподівано велику кількість певного типу дискових галактик, що може вплинути на теорії еволюції Всесвіту. Зараз Робертсон перебудовує Морфеус зі згорткових мереж на інший тип – мережі-трансформери, щоб зараз захоплювати в кілька разів більшу ділянку неба. Паралельно він тренує генеративні моделі для наземних телескопів. 8-метрове дзеркало закинути на орбіту поки неможливо, тож доводиться програмно виправляти атмосферні спотворення. Але GPU-кластер, зібраний через NSF, уже старіє. На додачу до цього, адміністрація Трампа запропонувала урізати бюджет фонду на 50%. Тож зараз даних із неба більше і швидше, ніж університети встигають купувати обладнання. ТЕС висипав 11 554 кандидати в екзопланети. Команда Принстона в проєкті Ті-16 обробила криві блиску 83 мільйонів 717 тисяч 159 зірок за перший рік роботи телескопа. Для місії, що стартувала у 2018-му, це вже зовсім новий режим полювання. Не кілька тисяч зручних цілей, а майже суцільне прочісування неба. Найцікавіше тут у тьмяних зорях. Ті-16 добрався до об'єктів, що у 16 разів слабші за типові цілі офіційних пошуків ТЕС. Саме такі системи раніше часто лишалися за бортом, бо з яскравими зорями працювати простіше. А Всесвіт, як завжди, на наші зручності не зважає. Увесь цей улов поки що треба перевіряти. Повторюване падіння яскравості ще не гарантує планету, бо транзити часто імітують подвійні системи та інші різні сюрпризи. Але один об'єкт команда вже дотиснула наземними спостереженнями на 6,5-метровому телескопі Магеллан у Чилі. Біля зорі з такою назвою справді знайшли гарячий Юпітер масою приблизно з Юпітер, який облітає свою зорю всього за кілька днів. Без машинного навчання цього каталогу просто не було б. 83 мільйони кривих блиску люди руками не розберуть. Робота поки в препринті на архів, а ТЕС продовжує спостереження, і команда вже жене через Ті-16 нові цикли даних. Десь у цій купі майже напевно сидять світи, які ще раз зламають наші акуратні класифікації. НАСА вперше за багато років запустило потужний літієвий електромагнітний двигун, який розглядають для польотів на Марс. Під час випробування 24 лютого в лабораторії реактивного руху НАСА JPL, прототип магнітоплазмодинамічного рушія, вийшов на 120 кВт. Для США це рекордна потужність електричної рушійної системи такого класу. Ідеї МПД-рушіїв обговорюють ще з 1960-х, але до штатного польоту вони так і не дісталися. Тут працює літієва плазма. Через неї пропускають великий струм, а далі її штовхає взаємодія з магнітним полем. Тестували все у вакуумній камері Комет завдовжки 8 метрів, де можна безпечно працювати з металевою парою. За 5 запалювань вольфрамовий електрод розжарювався до понад 2800 градусів за Цельсієм і світився білим. Для масштабу рушії місії Сайкі, які зараз залишаються найпотужнішими на космічних апаратах НАСА, слабші більш ніж у 25 разів. Вони вже розганяють апарат до 200 тисяч км на годину, хоча дають дуже м'яку, зате безперервну тягу. Саме за це електрореактивний рух і цінують. Витрата палива може бути на 90% меншою, ніж у хімічної ракети. Старший науковий співробітник JPL Джеймс Полк займається літієвими МПД-рушіями десятиліттями. Він працював і над Dawn, і над Deep Space 1, де НАСА вперше показала електричний двигун за межами навколоземної орбіти. Тепер команда хоче дотиснути один рушій до 1 МВт. Далі починається справжня перевірка на міцність. Вузли мають витримати багато годин у пекельній температурі. Для пілотованої експедиції на Марс знадобиться 2-4 МВт, кілька таких рушіїв і понад 23 тисячі годин роботи. Якщо JPL витягне ресурс і зв'яже цю схему з ядерним джерелом енергії, стартова маса марсіанського корабля піде вниз дуже помітно.
Корозія вразила модулі для місячної Gateway та комерційної станції Axiom. Про проблему 22 квітня на слуханнях у науковому комітеті Палати представників США сказав адміністратор НАСА Джаред Айзекман, коли його запитали про можливе згортання Gateway на користь місячної бази. За його словами, єдині два вже поставлені герметичні житлові об'єми виявилися з корозією, а це могло б відсунути запуск Gateway за 2030 рік. Йдеться про Halo, житлово-логістичний модуль Gateway від Northrop Grumman, та iHab, європейський житловий модуль ESA. НАСА ще 24 березня натякала на це на заході Ignition. Запуск Halo затримує усунення корозії, і схожі проблеми є ще в інших модулях Gateway. Але деталей агентство далі не надає. Спільна ланка тут Thales Alenia Space. Саме вона робила конструкції Halo і iHab. І це дуже боляче, бо компанія давно збирає герметичні модулі для МКС та вантажних кораблів Cygnus. ESA після виявлення на Halo зібрала антикризову групу і попередньо вказала на комбінацію факторів – кування, обробку поверхні та властивості матеріалу. iHab, за оцінкою ESA, у кращому стані і не виглядає критичною перепоною. Northrop ремонтує Halo за погодженими з НАСА процедурами і чекає завершення робіт до кінця третього кварталу цього року. Така ж історія зачепила і перші модулі станції Axiom, структури для яких теж зараз робить Thales Alenia Space. Операційний директор програми Ален Флінт каже, що на основній конструкції побачили обмежені осередки корозії. Їх уже прибрали, першопричину знайшли, а графік не змінився. Перший модуль все ще планують на 2028 рік. Що саме пішло не так, публічно поки не пояснили. В галузі підозрюють несумісність матеріалів або проблеми з обробкою. І тепер НАСА ще вирішує, чи піде Halo в місячну базу цілком, чи від нього візьмуть лише окремі системи. SpaceX дуже ретельно готується як до нового польоту нової версії Starship, так і до експлуатації цієї системи. Подивимось, як у них йдуть справи. Загадкова споруда в Макгрегорі проявляє активність. Не менш загадкову. Не здивуємось, якщо місячний посадковий модуль SpaceX саме так і виглядатиме. Оптічник С-41 перевезли до цеху вертикального складання. Якщо С-39 покаже себе добре під час польоту, то цикл випробувань Starship третьої версії може стати досить щільним. Платформа Just Read the Instructions після 156 успішних посадок перших ступенів Falcon 9 змінює проєкт. Тепер вона прийматиме ступені Starship. Річ у тім, що Falcon 9 більше не літатиме з LC-39A. Цей майданчик тепер призначений тільки для Falcon Heavy і Starship. Начебто для бічних блоків першого ступеня Falcon Heavy є спеціальний план. До речі, щодо Starship у Флориді. Каркас ангара для Falcon Heavy помітно зміцнили. Легкий подих 33 рапторів – це вам не жарти. На кадрах регулярної аерофотозйомки Бока Чіка помітили пристрій для горизонтального перевезення Super Heavy. Дебати про те, в якому положенні будуть перевозити принаймні перший ступінь, завершені. В лежачому. Крім Just Read the Instructions, у перевезенні готових ступенів з Техасу до Флориди братиме участь нова платформа під назвою You'll Thank Me Later. Так, жодних посадок Starship на такі платформи не буде, оскільки цій ракеті потрібна вежа обслуговування з руками Мехазілли. Тим часом у Starbase, а точніше в Мессі, триває інтенсивна випробувальна кампанія. Щось дуже схоже на посадковий паливний бак першого ступеня встановили на модифікований стенд, який раніше охрестили в'язницею для оптічників. SpaceX намагається провести якомога більше тестів на стендах. Колишній підхід збору інформації під час вибухових польотів відходить у минуле. Проєкт зайшов занадто далеко. С-40, наступний Starship третьої версії, призначений для 13-го польоту, пройшов успішні кріогенні випробування там же і повернувся на складальний майданчик для встановлення двигунів. А складальний майданчик готується до масового виробництва старшипів. Там розпочали будівництво 6-го ярусу Giga Bay, гігантського цеху вертикального складання. Але не всі випробування проходять без проблем. Під час чергового тесту подачі води на новому стартовому столі в Starbase вибухнув один із газогенераторів, і дах над ним полетів у повітря. За декілька днів все полагодили і провели вже успішне випробування подачі води. Дату 12-го випробувального польоту Starship встигли призначити на 12, а потім перенести на 15 травня, мабуть, через цей інцидент.
Після цього провели тривале вогневе випробування з Booster-19, і прототип першого ступеня, і стартовий стіл показали себе добре. Чекаємо на наступні кроки у підготовці до 12-го польоту. А поки чекаємо, поговоримо про плани та подібне. Ходять чутки, що SpaceX купує землю на узбережжі Мексиканської затоки в Луїзіані. Місце знаходиться на півдорозі з Техасу до Флориди і готове до переобладнання в порт. І не забудемо про швидке IPO. Рада директорів SpaceX затвердила новий пакет компенсацій для містера Ікс перед виходом компанії на біржу. Першим пунктом іде 200 мільйонів акцій з правом суперголосування, якщо SpaceX досягне ринкової капіталізації в 7,5 трильйонів доларів і створить постійну колонію на Марсі з населенням не менш як 1 мільйон осіб. Набагато менше, 60,4 мільйона акцій, він отримає, якщо SpaceX почне експлуатацію центрів обробки даних у космосі потужністю 100 тераватт. Почекаємо на ці досягнення і вердикт якогось судді в Делавері, який вирішить, що досягти такого було легко, тому ніяких компенсацій мільярдерові. На нашому сайті читайте велику статтю в перекладі Даниїла Бодюла про те, як під час Холодної війни зароджувалися проєкти з пошуку позаземного життя, і яку роль протистояння між США та Совєтським Союзом зіграло у створенні відомого багатьом з вас проєкту SETI. Посилання на матеріал ви знайдете в описі під цим дайджестом. Дуже раджу почитати. Щотижня в рамках наших дайджестів ми проводимо голосування, щоб дізнатися, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого разу головними ви обрали новини про нові органічні сполуки, які на Марсі знайшов марсохід Curiosity, а ще про проєкти нового ядерного двигуна для НАСА та космічних сил США. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підіб'ємо підсумки цього випуску. Долучайтесь до спонсорської програми Альфа Центавра та приєднуйтесь до нас у подорожі в космічні глибини Ютубу. Ваша підтримка на Монобазі, Донателло, Patreon, BuyMeACoffee і тут на Ютуб відіграє ключову роль у створенні якісного та захоплюючого контенту, адже це єдине наше джерело доходу. Але як спонсор ви не лише допомагаєте нам продовжувати роботу, а й отримуєте доступ до унікальних бонусів. А ви зможете переглядати відео Альфа Центавра до їхньої публікації в загальному доступі, читати таким чином статті, а ваше ім'я або нікнейм буде включено до титрів наших оригінальних відеороликів як подяка за вашу підтримку. Також зможете ставити питання та отримувати пріоритетні відповіді від нашої команди, як напряму на платформах підтримки, так і загалом в Космодовідковій. Ще отримаєте доступ до спеціального контенту, створеного лише для спонсорів, плюс принаймні одне додаткове відео на місяць. І, звісно, для рівнів десятник та вище окремий закритий чат в Телеграмі. А спонсори Монобази мають доступ до 2 унікальних скінів для своїх карток Монобанку. Ваша підтримка є критично важливою для проєкту, і ми високо цінуємо кожного, хто вирішує долучитися до нашої спільноти спонсорів. Якщо ви вже з нами, дозвольте ще раз висловити глибоку вдячність від команди. Якщо ж ви лише розглядаєте можливість приєднатися, ми будемо неймовірно раді побачити ваше ім'я на цьому екрані. Переходьте за посиланнями в закріпленому коментарі, щоб дізнатись більше про те, як стати нашим спонсором. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.